Малий сидів так довго, що змінилася Конституція. І всі його жінки народили і пустили корені. Його адвокат перебрався до Штатів, його прокурор до Турції. І лише він сидів собі як на вахті, пійманий, але не скорений. Сидів одиночній, сидів у загальній з арабами. Сварився з адміністрацією, займався самоосвітою, сидів із замміністра зв'язку якимись піратами, з пророками-прокаженими, з буйними та просвітленими. Ми самі вирішили його забрати, коли він звільниться. Приїхали, підхопили його під тюремними брамами, аби не думав, що ми забули про нього за нашими війнами. Аби знав, що ми пам'ятали про нього за нашими травмами. Тебе там усі чекають, малий, говорили схвильовано. Всі наші малий сперечаються, яким ти приїдеш потягом, говорили і дивились. Що там було намальовано на його пожованій шкірі, що світилась під одягом. А там були намальовані пальми під церковними банями. І тяжкі якорі, з якими він схожий був на капітана Бескітеля. І гарячі жіночі профілі, пов'язані якось з його коханнями. І голова Сталіна над лівим соском, мов голова Івана Хрестителя. І коли ми вже під'їжджали до міста, яке нас завжди єднатиме, яке ми любили по-своєму за тепло та відданість, він попросив зупинитися, розглядав дими над комбінатами, ніби дивився на власне місто з безпечної відстані. Там, на в'їзді, на нього чекали боржники з кредиторами, з друзями і конкурентами, з сестрами і нареченими, з блаженними та сліпими, з радісними та хворими, з циганами, растаманами, татарами і чеченами. Чекали німі й поламані, згорблені й контужені, діти з гіркими прянощами, дівчата зі штучними перлами. Навіть померлі стояли в такому дзвінкому напруженні, що коли б не сморід, ніхто б і не знав, що має справу з померлими. Щойно він рушив до них, як вони озвалися, вітаючи його співами, вигуками і танцями, і кожен з них говорив сусіду, дивися, Вася, це ж малий повертається. Малий повертається. Тепер він нарешті звільнить це місто від різної наволочі. Тепер він вилікує всі наші рани між нас проходячи. Зцілить усіх тритонів у наших водоймах, що помирають плаваючи. Підійме на ноги наших дітей і далеких родичів. Славімо його у місті, що тримається вірою нашою. Стелімо дорогу йому пальмовим листям і своєю одежею. Пишімо його ім'я на ворожих будинках чорною сажею. Ділімося з ним своєю радістю, світлою та безмежною. І ось малий стояв поміж них, обіймаючи кожного. Демонів з фаєрами. Янголів з рваними крилами, обіймав їх і розумів, чого їм усім це коштує. Обіймав і обмивав своє довге волосся червоним кріпленим. Обіймав їх, звертаючись до них піснями та віршами, І думав, куди їх вести такими стрункими лавами, їм так легко сьогодні мстити, палити і вішати. Оскільки відповідати завжди буде той, кого вони всі тут славили. Оскільки в наших містах, з нашим фартом і вдачею, нам і лишається хіба що виглядати за сонячною погодою, коли прийде цар Єрусалимський з ідеями законодавчими і прийме смерть за наші гріхи за вопільною згодою. Тому вони і шикують довкола мене свій святковий паноптикум. Тому і виходять за мною з лікарень, тюрем та крематоріїв. Які пророки? Вони не вірять навіть синоптикам, вони навіть царство Боже вважають окупованою територією. Вони бояться насправді всі ці нарвані і стримані, бояться свого азарту і свого везіння, бояться мого слова, бояться мого імені, боятимуться його до смерті, навіть довше, боятимуться до воскресіння. Боятимуться, оскільки справді мають чого боятися. Мають що приховувати від дітей, матерів та демонів, тому де вони, мої сльози? Де моя чорна п'ятниця? Де сліди на моїй розмальованій шкірі від палець і ременів? За ним котились важкі фургони з якимись потворами. І вагітні жінки несли за ним чиїсь голови на срібній таці. І п'яні янголи літали над ним повітряними коридорами від трамвайної лінії до сортувальної станції.